косметологічні процедури, макіяж, стрижка, укладка і усе це приправлено затишною атмосферою та турботою. Благодійний фонд «Зимородок» влаштував захід на підтримку онковидужуючих жінок. «Дівич-вечір для красунь» – саме таку назву отримала дана благодійна акція. Справа в тому, що багато хто з учасниць не щоток знає про рак і зіткнувся із цією недугою обличчям до обличчя. Пані Емілія вже 10 місяців бореться з онкологією. Мені поставили достатньо серйозний діагноз. Це рак головки поджелудочної желези. Це один з найскладніших раків. К сожалению, виживаємость не придає оптимізму. В пятилетняя выживаемость при моем диагнозе 11%. Но я не теряю надежды, я хочу в этих 11% попасть и достичь ремиссии. У День Святого Миколая пані Емілія, як і інші учасниці заходу, отримали можливість відпочити, перевтілитись та відволіктись від думок про хворобу. Жінка абсолютно довірилась майстрам. Єдине прохання – зберегти волосся. Вверху, наверное, не снимайте, потому что так хочется, чтобы оно побыстрее отросло. Не хвилюйтесь, у вас мастер с легкой рукой. Отлично. Майстри-перукарі та візажисти кажуть, не задумуючись, відгукнулись на запрошення благодійного фонду «Зимородок», аби допомогти жінкам. Наводили красу нашим жінкам, які хворіють, які, можливо, на даний етап часу більш потребують нашої уваги, нашої підтримки. І тому чудово в День Святого Миколая було зробити їм такий подарунок, щоб вони відчули себе справді жіночними, красивими і повірили в свої сили. Сьогодні вирішили зробити їм не лише макіяж, а й косметологічні масочки для того, щоб заспокоїти шкіру і трішки підвести до того самого святкового настрою. Сьогодні ми створювали для кожної індивідуальний образ. Надіюсь, що всі дівчата задоволені залишились, настрій ми змогли створити. Медики констатують, на сьогодні темпи поширення онкології в регіоні досить стрімкі. І головне, в процесі боротьби з недугою – вчасна діагностика. Слова фахівців підтверджує пані Галина, учасниця «Дівич-вечора». Поїхала працювати в Польщу, в мене просто боліла рука. Я думала, що це є проблема по нейрохірургії, але коли пішла, зробила УЗІ, що раджу всім жінкам раз в рік це потрібно робити УЗІ молочної залози. От виходить, що в мене виявили рак. І таким чином так я просто вийшло, якби качелі, тобто сказали рак. Ти вже не знаєш, що з тобою робиться, як з тобою робиться, куди бігти, що бігти. Ти просто чуєш це і не думаєш, невже це сталося з тобою. В умовах пандемії коронавірусу організатори, благодійний фонд «Зимородок» та спонсори – фармацевтична корпорація «Юрія Фарм» – подбали і про безпеку учасниць. Насправді це є пристрій, який корпорація «Юрія Фарм» розробила відповідно до тої потреби, яка в нас є зараз в країні, що стосується пандемії. І хочу вам показати цю кабінку, яка покликана обробляти людей і захищати від бактерій, вірусів, грибів. Є відповідно, ця процедура займається всього 8 секунд. За цей час людина повністю обробляється, її відкриті частини тіла, а також одяг. Причому ЮСЕП, де засіб, який тут використовується, він є повністю безпечний і для слизових оболонок, і для людини в цілому, а також не пошкоджує, не псує одяг. Благодійний фонд «Зимородок», він якраз займається і опікується, і наразі от і онкологічними хворими також. І для них ця турбота, вона є дуже важливою, ця увага, вона є надважливою, ну, завжди. Особливо зараз, от під час пандемії це така, ну, скажімо, додаткові якісь можливості поспілкуватися між собою, познайомитися дівчаткам, навести красоту, відчути себе дуже гарними, привабливими жінками. Керівництво благодійного фонду «Зимородок» переконує, що проведення таких дівич-вечорів дасть змогу онковидужуючим жінкам та їхнім близьким емоційно та психологічно відпочити, перезавантажитись, зрозуміти, що у боротьбі за життя важливо ще не забувати жити.
К сожалению, в нашей стране это очень дорого, достаточно дорого, и государство совершенно не помогает, и нам, мы вынуждены обращаться за помощью к людям. И вот мы обратились в фонд «Зимородок», и, честно говоря, это, наверное, самая такая была неожиданная для нас новость, что фонд «Зимородок» нам оплатил один сеанс химиотерапии. Это 34 тысячи гривен, достаточно серьезная сумма. И я безмерно благодарна этому фонду. И самое, ну, приятное, что они не забывают тех людей, которым они помогли. То есть вот абсолютно неожиданно нам позвонили и пригласили на вот такой вот праздник Святого Николая, куда пригласили визажистов, парикмахеров. Все совершенно, ну, так мило, приятная обстановка, и нас сделали красавицами всех. Это очень приятно, я очень признательна фонду «Зимородок» и за помощь, и за то, что они продолжают как бы нами опікуватись, да, опікатися. Учасниці та майстри залишились задоволені від свята до Дня Святого Миколая і щиро вдячні за турботу, підтримку та допомогу представникам благодійного фонду «Зимородок». Зібралися дівчата, пообщалися, їх зробили гарними, щоб вони не думали, що вони є одні і вони нікому не потрібні. Бо то є важливо спілкуватися, підтримувати друг друга. Про «Зимородок» мені дуже сподобалося. Спочатку я якось не хотіла йти, бо я теж так і люблю, і не люблю ці мероприятия. Але коли я зайшла, ви знаєте, тут така атмосфера, така дуже домашня. Зустріли хорошо, і дівчата, які нам робили мейкап, зачіски, і організатори, які це дуже приємно, і от, знаєте, якось так по-домашньому себе чувствуєш тут. Плюс я зустріла ще своїх дівчат, яким ми проходили хімітерапію. Наталя в нас зараз накраситься, Люда, потім ще одна моя Люда, всі ми всі зустрілися. Що я навіть не чекала, не очікувала, що ми тут зустрінемося. Дуже вдячні такій надзвичайно гарній організації «Зимородок» за те, що вони роблять, за їхню благочинність. Ми дуже раді також бути частинкою цієї доброї справи. Надіємося, що і надалі будемо співпрацювати. Надіємося, що і надалі ця компанія буде лише розвиватись. Їм бажаємо успіху, процвітання і всього-всього найкращого.